Вітаю, друзі! Звільнення Маріуполя це та дата, яку ми маємо пам'ятати і не забувати, бо вона характерна для нашої новітньої історії. 13 червня 2014 року Маріуполь півмільйонне місто було звільнене з під окупації. Зараз я вам все дуже коротко розповім. З вами український історик Олександр Алферов. Перед тим дякую всім, хто ставить подобайки, коментує, поширює. Це наша боротьба на історичному Ютуб фронті. Ті, хто допомагає фінансово на картки на Patreon в описі відео, та звісно, спонсорістрі на Ютубі. Отже. Слід зауважити, що ми пам'ятаємо прекрасну подію 2014 року, 9 травня місто було захоплено сепаратистами за підтримки російської армії та російських загонів, ну, ті самі зелені чоловічки, ці от е мразотини, які не знають, що таке війна, які познімали себе шеврони, честь прапора, це все було їм байдуже. І, власне, Маріуполь було захоплено. Саме тоді, 9 травня, а 5 травня утворився батальйон Азов. Це колишні. Корпус чорних чоловічків, партизани, які були прийняті на офіційну службу до міністерства внутрішніх справ пізніше в 14-го перейдуть в національну гвардію. Так, от азовці, на чолі з Андрієм Білецьким, почали планувати операцію по звільненню Маріуполя, і 13 червня відбувся штурм. Увіть собі ударною групою звільнення міста півмільйонника Було якраз цей перший батальйон, ще тоді не полк, а батальйон і зараз бригада. До речі, Азов. Це ще був батальйон Азов зі 176 осіб, які брали участь в цій ударній групі, за підтримки інших підрозділів, які були, але саме ударна група, яка входила в Маріуполь, яка зайшла в центр. Це 176 азовців. Увіть собі, з яких лише двоє мали досвід в військових операціях, справжніх військових операціях, і ця ударна група. Як, яким чином змогли звільнити Маріуполь? Ну, відповідно, е, це була пев, певна теза, яка залишилася назавжди у азовців. Кожна там, кра, е, тисяча краплі поту врятує від однієї краплі крові. І ця теза вона була характерною завжди для азовців. Тож було продумано відразу план дій, було розкреслено. Мотусками центр міста, щоб відразу розуміти, де і як групи можуть зайти. І 13 червня 2014 року азовці ударною групою розбивають перший блокпост на в'їзді на місто і стрімко входять саме місто до центральної частини, де сепаратисти разом з російськими найманцями створили величезну цитадель, але не духу, а цитаделю цієї підлості і спроб захопити Маріуполь. Ця цитадель була взята штурмом і. 13 червня 2014 року Маріуполь був звільнений, і ніхто не варнякав, чесно кажучи, що в Маріуполі прийшов референдум, так званий, за ці всі приєднання, від'єднання. Ну це, все от, ця от білібірда, російська, якою напичкують вони міжнародні установи, що там десь щось, якийсь референдум. Наступні числа, 14, 15, 16 червня 2014 року. Після звільнення Маріуполя почули бойовими групами шукати. Тих сепаратистів, які ховалися в навколишні села, в принципі, були зачистки безперечно, і Маріуполь став українським. Яка доля цього міста, яке дійсно є надзвичайної краси, місто, є місто української культури, місто, де в свій час були і козацькі фортеці. Але доля цікава в тому, що азовці потім оборонили Маріуполь в 2022 році, 86 днів. Коли вони тримали Маріуполь, і часто говорять що це боротьба за Азовсталь. ні, це боротьба не за, не за Азовсталь, а за Маріуполь. Тож насправді 13 червня не ніколи не слід забувати. Все, що втрач, втрачали, тоді все повернемо. І сьогодні так само повернемо, повернемо Маріуполь. Слід лише вірити і, звісно, розуміти, що це наша українська територія, з якою ми не збираємося ніколи ні віддавати, ні комусь щось здавати. Якимись референдумами росіяна від Росіяни абсолютно чітко розуміли, що Мерюполь в 2014 році був мі портовим містом, яке складало центральний елемент цієї розв'язки півден південних територій України. Вхід на Крим, вихід на Одесу І тому зрозуміло, що саме кісткою в горлі для них стало це, от тоді визволення Маріуполя. 40 днів Маріуполь знаходився під окупацією в 2014 році, і сьогодні ми так само розуміємо, що Маріуполь віграв колосальну велику роль, коли він тримав окупанську армію під час широкомасштабної війни. Тож, друзі, віримо в ЗСУ, віримо в наші успіхи. Перемога буде невдовзі. Російська Федерація розпадеться. ну і звісно, пам'ятаємо цей величезний подвиг наших військових. Які звільнили тоді Маріуполь? Ну черга тепер знову звільняти і звільнимо. Дякую всім, хто слухав. Дякую всім, хто підтримає лайкає, Поширює друзі. Це дуже важливий елемент нашої війни за історичний простір. І дякую всім, хто підтримує фінансово на картки на Патреон в описі відео та на спонсорстві. Друзі, набажаємо перемогу щоденно. Слава Україні!